Привіт, це ідея для оселі, я Андрій Альохін. Якби ж під'єднати духовку до електромережі було ось так просто. Але ж ні, нюансів тут безліч. Проте ця справа цілком до снаги тямущому господарю. Як правильно підключити електродуховку, знає генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Маю за помічника Олександра. Саню, із чого починаємо? Для начала должны определить, подключаем мы нашу духовку в розетку или через клеммную колодку. Мы, как я разумею, подключаемся саме через клеммную колодку. И перед работой обязательно мы должны отключить электронапряжение. Спершу треба відкрутити металевий щиток позаду духовки, щоб забезпечити доступ до електричних роз'ємів. Зверніть увагу, є три клемми. Клемма L коричневого кольору, клемма N 0 і клемма земля. Вона жовто-зеленого кольору. Треба просто під'єднати потрібні кабелі до клем за кольором. Значит, в даній ситуації нам нет необхідності отдельно заізолировать каждый кабель, так как уже в клеммной колодке здесь все между собой отдельно заизолировано. Тепер ставимо захисний металевий щиток на місце. І можна встановлювати духовку у заздалегідь вбудовану нішу у меблях. Зауважте, відстань між задньою стінкою духовки і стіною має бути не меншою 20 мм. Це необхідно для вентиляції. Еще немаловажно, чтобы за духовкой не было никаких коммуникаций, труб, чтобы она была пустой. В идеале стена за духовой шафою має бути чистою и порожньою, иначе духова шафа может не стати за глибиной. Еще очень важно не поставить духовку на вот этот вот кабель. И найцікавіше – тестування приладу. Вмикаємо в розетку і перевіряємо працездатність у всіх режимах. Спробуйте встановити час, перевірити функції нагріву, вентиляції тощо. Ну і якщо все працює як слід, можна остаточно закріплювати духовку за допомогою саморізів, які входять до комплекту, і викрутки. І на сам кінець кілька порад. Перед першим користуванням слід прогріти духовку до 200-250 градусів. І обов'язково ознайомтеся з інструкцією. Дотримуйтесь всіх рекомендацій виробника. Якщо ви уважно дивилися, у вас не виникне жодних проблем із монтажем електродуховки. Бажаю вам гарного настрою. Генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!